Вітаю, ви дивитесь новини. У студії працює Марія Котенко. Сьогодні говоритимемо про таке. Молодіжна акція «Доба» відбувається у Тернопільському музеї політв'язнів. 6-0 тернопільська галичанка обіграла рівненську «Регіну» під час 11-го туру жіночої суперліги України з волейболу. Більше 50 спортсменів взяли участь у шкільній спартакіаді у 23-й школі Тернополя. Молодіжна акція «Доба» відбувається у Тернопільському музеї політв'язнів. Стартувала вона сьогодні о 10-й годині і завершиться о 10-й годині завтра. Впродовж цього часу 14 учасників перебувають в камерах музею. Що там робитимуть, Соломія Струс розповість. Ми зараз у Тернопільському музеї політв'язнів. Це колишній слідчий ізолятор радянської спецслужби. У музеї відтворено 28 камер, де колись утримували і допитували політичних в'язнів. 24 години в цих камерах проведуть учасники акції «Доба». Розпочинається «Доба» з гутірки. Член молодіжного націоналістичного конгресу Василь Капустинський розповідає про медіаграмотність. Медіаграмотність як запорука національної та особистої безпеки. Спочатку ми поговоримо, що таке взагалі інформація, інформаційний простір, інформаційний вплив, пропаганда, а потім ми перейдемо до таких лайфхаків, які стосуватимуться особистої безпеки. Акцію «Доба» вже в 15-те організовує спілка української молоді. Цьогоріч вона присвячена пам'яті героїв Крут, каже голова дружини радників Тернопільського осередку спілки Олександр Лещук. Розповідає, чому для акції обрали це приміщення. Для того, щоб відчути певні обмеження і хоча б трішечки поставити себе на місце наших героїв, яких в роки радянської влади тут мордували, катували і багато з них було страчено. Максим Бавза з Хмельницького. Каже, третій рік поспіль приїжджає до Тернополя, щоб провести добу в музеї політв'язнів. Я є членом спілки української молоді вже з народження, так як мої батьки її членами є. Перший раз мені було просто цікаво, як це загалом, що це тут. Ну, це взагалі вперше був тоді саме в цьому місці, в цьому музеї. Вдруге вже їхав більш свідомо. Цього року мені вже 16, цього року враження взагалі інші вже, більше роздумів, думок. Частина акції – це мовчанка. Вона триває з 15 до 16 години. Цей час учасники проводять наодинці в камерах. 13-річна тернополянка Катерина Романків пише листа. Коли година мовчання закінчилась, дівчина розповіла – лист до неї у майбутньому. Я була в гармонії з собою, я думала про своє життя, майбутнє, ким я хочу бути, ким я стала, чого досягнула і зрозуміла помилки деякі. Участь в «Добі» дівчина бере вперше. Каже, дізналася про акцію від подруги. У музей політв'язнів сьогодні прийшли вдвох. В цій акції я почала розуміти, як важливо бути патріотом, як важливо бути одним цілим з батьківщиною. Далі в програмі тренінг «Як працювати з текстом у соцмережах». Проводить його журналістка, працівниця Суспільного Ірина Моргун. Представники спілки української молоді запросили мене як працівника суспільного мовлення, аби розповісти про роботу з текстами. Тобто фактично про те, як із текстами працює суспільне. І ще такий один невеличкий акцент – це те, як працювати з текстами у соцмережах. Ми розуміємо, що зараз без цього фактично нікуди, і молоді люди цим цікавляться, і роботою у Фейсбуку, і в Інстаграмі. А тут ще така цікавинка – одне із завдань цього майстер-класу і тренінгу було якраз зробити текст, написати для соцмереж, для Інстаграму чи для Фейсбуку якраз про перебування на добі. Що ще підготували для учасників доби, розповідає Олександр Лещук. В програмі щорічно від самої першої доби перегляд фільмів національного патріотичного спрямування. Цього разу ми будемо дивитися «Кіборги» про Донецький аеропорт і сучасну війну на Сході. Традиційно доба закінчується молебнем. Будуть цього разу у нас прикладні роботи. Учасники будуть самостійно випікати собі на вечерю печиво. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Двоє волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов» сьогодні повернулись до Тернополя зі сходу України. 28 січня вони повезли їжу, одяг та медикаменти для українських військових. Передачу збирали в громадській організації «Бункер С», Байковецькій громаді. Також долучились українське козацтво та спілка афганців. Про це розповів голова цього фонду Андрій Савчук. За його словами, благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений у липні 2019 року, волонтери фонду відновлюють замки, костели, храми, допомагають учасникам російсько-української війни, їх дітям і дітям-сиротам. І до новин спорту. 6-0 тернопільська галичанка обіграла рівненську «Регіну». Це 11-й тур жіночої суперліги України з волейболу. Один матч відбувався вчора, другий – сьогодні. Обидва завершились перемогою тернополянок. Більше у сюжеті. Команди грають у спорткомплексі Тернопільського економічного університету. Це другий матч галичанки та Регіни. Після першої партії лідирують тернополянки. Суперниць вони обіграли з рахунком 25-15. У червоній формі тернопільська команда. Волейболістки з Рівного в блакитній. Друга партія теж за галичанкою завершують з рахунком 25-17. В останній партії рахунок відкриває Регіна. Після перерви ініціативу беруть тернополянки. Галичанка лідирує до завершення гри. За результатами трьох партій перемагає тернопільська команда з рахунком 3-0. З таким же рахунком завершився і вчорашній матч. Галичанка зараз на другому місці в турнірній таблиці, каже тренер команди Віктор Туркула. Завдання у нас було 3-0, ми його виконали. Ну, були, звісно, моменти там технічні. Да, що не виконали тактично, а так в загальному прекрасно справились там. Є ось час куди рости. Рівненська «Регіна» в турнірній таблиці 8-ма, розповів тренер команди Петро Хілько. Гру волейболісток він коментує так. Не вдався прийом. Дуже гарна галичанка подача в своєму залі. Ми, звичайно, там ніяких ілюзій не питали, в тому плані, що там перемоги. Хотілося, звісно. Що позитивного сьогодні? Це те, що в нас молодий зв'язуючий гравець перший раз так повністю відіграв гру, тому що вона зараз у нас одна. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Наступну гру тернополянки зіграють із житомирською командою на майданчику суперників, повідомив Віктор Туркула. Команда з-під Волочиська перемогла сьогодні на чемпіонаті Тернопільщини з футзалу. Про це розповів організатор змагань Володимир Ясюченя. За його словами, ця команда змагалась за перше місце із гравцями з Заліщиків. Гра закінчилась з рахунком 3-1. У змаганнях брали участь хлопці 16-17 років. Загалом 8 команд зіграли у фінальних матчах, каже Володимир Ясюченя. Ігри відбувались в 27-й школі та палаці спорту «Текстильник». Володимир Ясюченя розповів про правила ігор. Граємо два тайми по 15 хвилин. Дозволяється один раз грати через свого воротаря, другий раз вже призначається вільний удар. На введення м'яча чи з бокової лінії, чи від воріт дається 5 секунд. Якщо команда десь затягує час, призначається удар в іншу сторону. На цих кадрах ви можете бачити матч між командами з Бережан та Тернополя. Вони змагалися за третє місце. Ця гра закінчилася з рахунком 4-0. Переміг Тернопіль. Футзал – це спортивна гра з м'ячем. У залі за участю двох команд. 5 гравців у кожній. Один з них – воротар, каже Володимир Ясюченя. За його словами, в цьому виді ігор можна проводити заміни гравців команди, не перериваючи матч. У обласних змаганнях з настільного тенісу перемогла збірна Бучацького району. Про це розповів суддя змагань Сергій Кунинець. За його словами, це спартакіада серед школярів. Вона пройшла в 23-й школі Тернополя. Участь взяли понад 50 спортсменів з навчальних закладів 1-2 ступенів. Ми в спортивному залі 23-ї Тернопільської школи. За столами за моєю спиною змагаються дівчатка – учасники обласних змагань з настільного тенісу. Ірина Петрова з села Садки Шумського району перемогла суперницю Аліну Білу з села Плоске Кременецького району з рахунком 3-0. Партій таких важких не було. Вона дуже, як сказати, подачі неправильно подавала. Її робили про разі зауваження, а вона не слухала всіх тих порад, що казали їй. І
здає, призвело її до програшу. Богдан Пасиновський з села Ладичин Теребовлянського району переміг Сергія Зозуляка з села Могильниця цього ж району. Рахунок 3-2. Було дуже важко. Він то крутив гарно, то так. То тяжко трохи, але якось виграв. Ну, я мало готувався до цієї гри. Я готувався більше до трудового. У мене вчора була Олімпіада, обласна з трудового. Я там взяв третє місце, а до тенісу майже не готувався. І так вийшло, що вже дві гри програв. Як проводять ігри, розповів суддя Сергій Кунинець. Особисто грають дівчатка, особисто хлопці по системі мінус двійка. Тобто, якщо програв, то є ще шанси бути третім. Якщо вже два рази програв, трошки вилітаєш нижче, але з визначенням всіх місць. Дівчатка окремо визначається всі місця, хлопці, і потім загальний залік проводиться. Це по хлопцях, по дівчатах, і визначається командний залік. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Організатор Юрій Чіпак розповів, такі спортивні ігри відбуваються в 24-те. У мене все. Такими були новини суботи. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.